You're beautiful. You're beautiful. You're beautiful. It's true. I saw your face in a crowded place. Сьогодні наша колега, рівненська журналістка Олександра Нагорна відзначає день народження. І що ми можемо побажати їй? Можемо побажати їй залишатися ж такою чарівною, такою життєрадісною, лише професійного зростання. І запросимо ми з Віктором сьогодні Олександру в кіно на фільм «Жахів», якщо вона погодиться. Паш, а я тут до чого? Ти ж вітаєш Олександра. Я думаю, ти приєднуєшся. Я приєднуюсь до вітання, крім останнього в кіно. Я не піду, тому що третій на фільм «Жахів» якось не хочеться. Ти лучше все, знаєш об этом все сама. Твой звонкий смех сводит нашу улицу с ума. Ты лучше всех.